Всіх вітаю в ефірі «Твоє місто». Сьогодні ми говоримо про підготовку Львова до опалювального сезону. І з нами є Ірина Мороняк, заступник міського голови з житлово-комунального господарства. Пані Ірино, вітаю. Доброго дня. Зацитую, про що йшлося раніше. Отже, як повідомляє Львівська міська рада, Львів готується до різних сценаріїв проходження опалювального сезону. Напрацьовано варіанти забезпечення життєдіяльності міста за умови наявності і відсутності газу, електроенергії та інших ресурсів, пошкодження і виведення з ладу систем тепло-, електро- і водопостачання. Відтак, місто пропонувало кілька речей, які корисно зробити, які буде місто готувати саме і до чого готуватися мешканцям. Наскільки розумію, днями якраз було засідання виконкому, на якому також йшлося про ці речі, тому розкажіть просто детальніше ту інформацію, яка приймалася і що буде робитися у Львові. Місто насправді активно готується до опалювального сезону. Цей опалювальний сезон буде непростий, нелегкий. І ми дійсно розглядаємо декілька сценаріїв. Перше, у випадку, якщо не буде газу, а буде електроенергія. У випадку, це другий варіант, якщо не буде електроенергія, буде газ. І третій варіант, коли не буде ні газу, ні електроенергії. Але я хочу сказати наступне, що ми планово зараз готуємося до опалювального сезону. Станом на зараз ТЕЦ-1 і ТЕЦ-2 готові до зими. Якщо ми говоримо про котельні, то 99% котелень у нас також готові повністю. Одна котельня на Кирила і Мефодія зараз в реконструкції, і ми плануємо, що завершимо реконструкцію до кінця вересня. Якщо говорити про самі мережі, то ми провели гідравлічні випробовування, це ще було в травні, в червні, і всі дефекти, всі пориви, які були на мережах, вони є зараз усунуті, мережі є в належному стані. Ми впродовж от літнього періоду часу і весняного ми поміняли 4 кілометри теплотрас і зараз ще будемо міняти 2 кілометри теплової мережі. Це також дасть нам можливість плавно війти в зимовий період часу у випадку, якщо все буде добре. Тому що не треба забувати, що зараз є війна і є воєнний стан. Якщо говорити про Сихівський район, а там є пілотний проєкт ЄБРР, це введення в експлуатацію ІТП, і цього року ми його завершуємо, цей проєкт. 409 ІТП будуть введені в експлуатацію і будуть працювати вже з 15 жовтня. Це дасть можливість людям економити теплоносій, орієнтовно на 20-30%. Але то у випадку, якщо є утеплений будинок, якщо утеплений є дах, також сходова клітка, двері. Це є великий такий позитив для людей. І ще одна річ, що люди собі зможуть самі регулювати подачу тепла. Але якщо ми говоримо про сценарій такий, що може не бути газу, а буде електроенергія, то людям варто знати про те, що необхідно запастися певними речами і мати просто ті речі в себе в квартирі. Це є електрообігрівач, це є електрочайник, це також мають бути свічки, якщо необхідно. Так, може бути також і сірники, звичайно, що в кожному домі є. Крім цього, може бути електроплита, де можна собі загріти їсти, сухий спірт. Це є такі найнеобхідніші речі, які потрібно, щоб були в кожній квартирі. Якщо ми говоримо про електрообігрівачі, вони є різного класу, різного плану, можна зараз собі купити. Крім того, кондиціонери також, це є така річ, яка працює від електроенергії і також можна використовувати. Тому прохання до людей, щоб прислухатися до рекомендацій і все-таки зараз ці речі собі купити. І ще одна річ є дуже важлива. Якщо ми говоримо про підготовку до опалювального сезону, то є також ще два напрямки. Це є збереження тепла, самого тепла, який є в будинку і який є в квартирах. Якщо ми говоримо про сам будинок, це є сходові клітки,
Необхідно, щоб сходові клітки і вікна були якісно утеплені, щоб там не було розбитих шибок. А якщо вони є, то зараз їх треба терміново зашклити, і ми про це говорили з управляючими компаніями. Крім цього, ми говоримо про інженерні мережі. Якщо є інженерні мережі в поганому стані, їх треба поміняти, терміново відремонтувати і утеплити. На даху зробити порядок, навести лад. Чому? Тому що деякі мешканці на даху складають всякі різне, от, непотрібні речі, і їх необхідно забрати, тому що це є пожежна небезпека також, щоб був порядок. Тому отакі елементарні речі, вони дають можливість зберегти тепло. І також треба утеплити вхідні двері в під'їзд. Але якщо ми говоримо про саму квартиру, то в квартирах є вікна, є пластикові вікна, є дерев'яні вікна. Якщо ми говоримо про пластикові вікна, то також сама промуга, необхідно, щоб фурнітура, щоб вона була вирівняна, щоб там не було щілин, щоб холодне повітря не заходило, а тепле не виходило. Це можна зробити елементарно в квартирі, господар квартирі може зробити, або закликати можна майстра для того, щоб ці речі відрегулювати. Ще одна річ, дуже важлива, що вікна пластикові необхідно перевести в режим зима. Таким чином ми теж зберігаємо тепло. Ще одне, якщо є дерев'яні вікна, то є утеплювач вікон на клею. Також треба на саме вікно наклеїти оцей утеплювач для того, щоб не було щілин і не було також виходу теплого повітря. Ще одне, батареї. Батареї, вони ж є близько до стіни. І якщо ми не поставимо ззаді тепловідбиваючий екран, то це все тепло йде через стінку і воно виходить на двір. Тобто ми гріємо будинок, але ззовні. Тому необхідно і ми рекомендуємо, щоб такий тепловідбиваючий екран був встановлений. Отакі речі, вони дають можливість зберегти тепло. Треба пам'ятати також про балконні двері, вони також мають бути утеплені. Треба вміти зберігати тепло, і це є важливо. Два питання впродовж того, як ви говорили. Перше, наскільки я зрозумів, що ви розглядаєте електропостачання як більш надійний спосіб, який, скоріше всього, буде працювати, ну, у випадку якихось форс-мажорів. Так. Чи проводилися розрахунки по навантаженню електромережі? Бо я, наскільки розумію, ну, принаймні в рішенні виконкому також йшлося, що, можливо, навіть доведеться складати графіки користування електроенергії. Це насправді є дуже важливо, і ми про це говорили з керівниками управляючих компаній, з головами ОСББ і приватних управляючих компаній, тому що ми проводили такі збори, ми збирали відповідні служби, відповідні ОСББ. Що необхідно знати? Перше, до опалювального сезону необхідно перевірити електромережу, наскільки вона є справною. Далі необхідно перевірити саму щитову, тому що щитова має бути якісно відремонтована. Особливо в щитовій необхідно звертати увагу на автомати. І те, що ви говорите про навантаження, про потужність на будинок, це також велике значення має. Чому? Тому що якщо люди повключають всі електроприлади, тоді що? Ну, або буде пожежа, може бути, якщо є несправні автомати в щитовій, якщо несправна є проводка, або в кращому випадку виб'є електроенергія, і тоді треба буде ремонтувати чи щитову, чи електромережу. Що ми рекомендуємо? Те, що я говорила, перевірити саму електромережу, справність автоматів. І якщо це все якісно зробити зараз, то навіть у випадку, якщо потужність буде більша, ніж тої, яка запланована є в будинку, то виб'ють тільки автомати, але ми збережемо сам будинок і не буде пожежі. Але якщо цього не зробити, то є ймовірність пожежі в будинку, а це вже є дуже недобре. Просто що стосується щитових, проводки і так далі, це ж питання не стільки міста, якщо що, доведеться мати це справу так. Ну, з Львівобленерго. Якщо цього не робиться, ну, який є механізм впливу? Бо я вам скажу, я от мав особисто досвід, дзвонячи на гарячу лінію, коли там пропадало світло, ну, то відповідь була проста, ми звернення навіть не фіксуємо, тому що це не відповідальність міста. Тобто воно, ну, як мене поінформували там, навіть не лишається, наприклад, там в архівах гарячої лінії, щоб місто могло зрозуміти, що існує, наприклад, там 1000 скарг, не вдається відремонтувати щитову чи її правильно перевірити, то що робити в такому випадку людям?
На сьогоднішній день в нас є 91% будинків списані з балансу місцевих рад. Власниками будинків є мешканці. Вони вибирають форму управління, чи це буде ОСББ, чи управителем є управляюча компанія, комунальна чи приватна. І самі мережі, і щитова – це є елемент будинку самого. І за це несуть відповідальність самі мешканці. Тому, якщо є отакі речі, то, власне, ОСББ і мешканці мають за це подбати. Якщо це не передбачено в квартирній платі, тому що є певні чинники, які передбачені в квартирній платі, люди її оплачують, так? Тоді необхідно зібрати збори мешканців, продумати, що необхідно додатково для підготовки до опалювального сезону, зробити кошторис і спільно разом зібрати кошти і купити те, що необхідно, а, зокрема, також необхідно матеріали, якими можна буде ремонтувати ті чи інші речі, так, в будинку. Тому це є найнайнеобхідніше. В нас є аварійні служби, аварійна міська, в нас є 4 аварійні районних, але різні ситуації бувають. І може бути так, що просто аварійна не встигне, тому що багато буде викликів. І тут саме треба, щоб була відповідальна особа, яка вміє ремонтувати ту саму мережу, ті самі вікна, якісь елементарні ремонтні роботи зробити. І щоб власники будинків, мешканці, ОСББ, управляючі компанії подбали про це і мали відповідні матеріали ремонтні. Звичайно, але я навіть уточню питання, чи можуть мешканці розраховувати на допомогу міста, якщо, наприклад, відповідальні за електрику, там то саме Львівобленерго, наприклад, просто тягне час, довго не з'являється, не робить якийсь дрібний ремонт. Бо якщо автомати робити, то ну без розпломбування, опломбування не обійдеться. І це може тягнутися довго. Тобто, хто може посприяти, щоб максимально скоротити процедури такої підготовки, перевірки? В нас є гаряча лінія міста, оперативно реагуючи на звернення мешканців. Крім цього, ми ще проведемо також зустріч з Обленерго для того, щоб оці речі, про які ви зараз говорите, також пропрацювати і щоб це було зроблено оперативно. Тому що Обленерго також має мати, як на мене, не одну аварійну бригаду, а має мати хоча б 6 на 6 районів. І тому ми це питання проговоримо для того, щоб оперативно реагували на ситуації, які можуть бути нештатні, дай Боже, щоб їх не було. Так, я просто чому це буде дуже добре, чому загострюю на цьому увагу, бо найгірше, коли з'являється вакуум, де кожен буде розказувати, що цим би мав займатися хтось інший. Якщо це буде проведено, ну, і вдасться оперативно робити, я думаю, буде великий плюс. Не можна... Ще одна річ, що наші аварійні служби мають хорошу співпрацю з Обленерго, і це можна комунікувати навіть в телефонному режимі і вирішити ті питання в такому робочому порядку, якщо є нештатна ситуація. Не можу не оминути питання буржуйок, про яке йшлося, тому що ну, після повідомлення Андрія Садового «закупляємо буржуйки», питання, яке найчастіше звучало, ну гаразд, а що робити мешканцям багатоквартирних будинок? Для кого і для чого передбачені буржуйки, і що робити мешканцям багатоквартирних будинків? У випадку, якщо немає газу і немає електроенергії, якимось чином треба обігріватися. І, власне, ми пропонуємо, щоб ОСББ, відповідні управляючі компанії, закупили 2 буржуйки, 3 буржуйки для будинку, встановили в укритті, є правила встановлення буржуйок, як їх правильно встановлювати. В квартирах це не передбачено, не можна встановлювати буржуйки в квартирах, лише в укриттях. В укриттях необхідно визначити місце, перше, щоб воно було безпечне, щоб там було вікно, куди можна вивести, власне, трубу, куди будуть виходити оці продукти згоряння. Це є раз. Друге, має бути місце, куди у випадку евакуації ну, не будуть ходити, люди ходити, розумієте? Тобто, що вони будуть мати можливість вийти іншим коридором, та, і буржуйка ця не буде заважати евакуації людей. Отак, якщо правильно сказати. Наступне. Має бути вогнегасник обов'язково. Має бути такий прилад чадного газу, який буде моніторити ситуацію в підвальному приміщенні у випадку, якщо там буде чадний газ, не дай Боже, буде також відповідно звучання, так? Він тоді пищить і дає повідомлення про те, що є певна небезпека. Крім цього, є правила встановлення самої буржуйки.
Внизу має бути металевий лист, потім має бути цегла, потім відповідним чином встановлена буржуйка. Та буржуйка, це і металева піч називається, вона може бути обкладена цеглою, так, і обов'язково має бути труба, про яку я говорила, вона має бути виведена в віконечко, але вона має бути вище від самого вікна, мінімум вище на 0,5 метра. Тобто отакі є правила встановлення буржуйок. Але така річ є можливою. І це є крайній засіб. Це є на випадок, якщо, ну, я вже говорила, не буде ні газу, ні електроенергії. Ще одна річ. В нас є 24 будівлі, де є котельні, які можна швидко за 2 дні переобладнати. Там є газ, але можна переобладнати під опалення дровами. І, власне, ці такі котельні, вони обігрівають 50 будівель. Це є поліклініки, це є лікарні, це є навчальні заклади, це є також спортивні заклади. І, власне, серед оцього, цієї кількості закладів є і театр Лесі Українки, також є спортивний комплекс нашого університету Франка, і це є 8800 метрів. Тобто, якщо ми говоримо про це, що можна буде обігріватися в цих приміщеннях, то також, ну, орієнтовно 8 тисяч людей можуть тим скористатися. Ще одна річ. В нас є навчальні заклади, в нас є школи, 127 шкіл, в нас є також дитячі садочки, і можна там в спортивних залах, а це можливо, в школах розміщати буржуйки, також в рамках тих, які говорять ДСНС, тобто згідно правил, які є встановлені. Наступне, в нас є також 14 шкіл, де є пічне опалення, також можна шляхом опалення дровами там забезпечити, щоб люди мали можливість погрітися. Є різні варіанти, що люди не тільки можуть в укриттях обігріватися, але й в інших містах, які будуть доступні для людей і про які люди будуть знати. Що стосується дров, бо це вже пішов такий як флешмоб, тобто Андрій Садовий на фоні дров депутата міської ради, я вже бачив, фотографуються, як вони готують дрова. Але дуже серйозне питання, насправді будь-яка новина про такий підвищений попит, вона дуже часто обертається підвищенням цін, та? Ну, інколи просто до спекуляцій. Чи прораховувалися механізми, щоб можна от в цих умовах, які є, бо, ну, ми ж не можемо говорити про те, що діє тільки вільний ринок, тримати ці ціни на опалення, бо якщо всі ОСББ почнуть купувати дрова, я кажу, в одних вийде там одна ціна, в інших друга, хтось під це, наприклад, там взагалі захоче списати кошти. Чи є механізм контролю от за цінами? Ми аналізували оцю річ. Ми також пропрацьовували різні варіанти. Ми проговорювали з різними компаніями. На превеликий жаль, якщо ми порівняти і будемо рівняти 3 тижні тому, так, ціни на дрова, і от зараз вони виросли десь на відсотків 10. Чому? Тому що є великий попит. І, власне, коли є великий попит, росте ціна. Що буде далі? Ну, будемо бачити, яка буде ситуація. Тому розглядаються різні варіанти. Є також біржа, на якій можна купувати також деревину. Біржа теж диктує свої умови і свої ціни. Як правило, проводимо тендери в системі ProZorro. І також в результаті проведення тендерів можна, щоб ціна впала, так? Але якщо ми говоримо про ріст ціни на дрова, поки що є незначний, але ріст. Ще стосовно деревини. В нас є великий ресурс, це є наші парки у Львові, зелені насадження. І, напевно, воно має два таких напрямки. Перший, як раптом на хвилі паніці або там бажання заробити, не допустити їх вирубування. А друге, це чи можна використовувати той ресурс для того, щоб, не тратячи зайві кошти, після обрізань дерев зробити оцей от стратегічний запас, який може, власне, використовуватися в місті. Це є дуже важливе питання. І от станом на зараз в нас є аварійні дерева, а для того, щоб дерево було визнано аварійним, має вийти комісія за участю управління екології, скласти акт, чи дерево дійсно аварійне, і тільки тоді його можна зрізати. Такі дерева в нас є по всіх районах, і, власне, зараз ми зрізаємо аварійні дерева,
Так було кожен рік. Цей рік є особливий. Чому? Тому що ми, коли зрізаємо дерева, ми всю деревину складуємо в відповідних місцях. В районах це є декілька місць, це не одна локація, а декілька місць. Власне, вона вся обліковується, актом фіксується, скільки деревини є зрізано, скільки завезено на відповідні склади для того, щоб її використовувати. І, власне, вже зараз, буквально за от 4 тижні роботи, ми вже зараз маємо в запасі 2084 метри кубічних деревини. І далі ми працюємо, далі ми ріжемо, підкреслюю, лише аварійні дерева. Ще одна дуже важлива річ, щоб люди це розуміли і щоб, не дай Боже, не почали просто обрізати дерева, які мають листя, які просто живе дерево. Це не можна робити, тому що є великі штрафні санкції. І якщо хтось з мешканців міста Львова бачить такі речі, терміново необхідно дзвонити на 102, терміново дзвонити на гарячу лінію, інформувати і припиняти такі дії, тому що це є неприпустиме. Я думаю, що це питання стосується і дров, ну, бо це найбільш таке видиме, про що можна говорити, але насправді і електроприладів в тому числі. Я думаю, що доречно так само розглядати механізм, кажу, ну, недопущення цих спекуляцій, або принаймні перевірки цін, якщо є підозри в людей про те, що це просто піднімається для того, щоб заробити. Є правоохоронні органи, і якщо люди бачать про те, що є штучне підняття цін, воно є необґрунтоване, так, а це можна також побачити, тоді можна звертатися в правоохоронні органи для того, щоб вони дослідили оці речі і, власне, прийняли відповідні заходи в рамках чинного законодавства. Питання безпеки. Ми це на увазі... В Україні йде війна, і ми ніколи не виключаємо того, що можуть бути провокатори, навідники, люди, які шукають інформацію, щоб нею скористалися в недобрих цілях. Чи розглядалися поради в тому числі? Тобто правоохоронці і місто буде займатися своїм, очевидно, не про все розкажете, але, наприклад, поради мешканцям, як реагувати, якщо бачать, ну, якихось підозрілих осіб чи дії біля там критично важливих підприємств в себе, біля будинку, наприклад, там біля електрощитових і так далі. Тобто, чи є такі поради людям, що їм робити, якщо вони бачать підозрілих осіб? Ну, перше, що необхідно, ви вже говорили, звертатися в правоохоронні органи. Друге, це є гаряча лінія міста, також, яка приймає дзвінки і швидко передає цю інформацію відповідні служби. Відповідні служби оперативно виїжджають на місце. Зрештою, можна також, якщо є підозріла людина, підійти, є голова ОСББ, є також відповідний відповідальний в будинку, ну, по крайній мірі, спитатися, чому тут є, з якою метою, для того, щоб навіть затримати ту людину, поки приїдуть правоохоронні органи, але перед тим до них задзвонити. Ну, я би радила отаким чином. Питання комунікації продовжимо, бо... Чи планується якась, ну, централізована система оповіщення? Бо я собі уявляю, ну, там, навіть в мирний період, коли відбувається там відключення світла або пропадає газ, кількість дзвінків відразу зростає, тому що кожен, ну, намагається повідомити і дізнатися, що сталося. В цій ситуації можна прогнозувати, що кількість, ну, таких дзвінків буде зростати дуже велика. Очевидно, йшлося би про те, що має бути альтернативна комунікація, яка скоріше доходить до людей, як щось сталося. Чи є вона така, чи є ресурси, за якими би ви радили черпати інформацію, в який спосіб це планується? Ну, є два варіанти. Перший – це, щоб люди зараз знали, як діяти в тій чи іншій ситуації. Перше – ми людям все пояснюємо. Друге, виготовлені вже такі інформаційні листівки для людей, як діяти в тій чи іншій ситуації, для людей, щоб люди були готові і розуміли, що робити. От,
Наступне питання – це те, що я говорила, що ми збирали відповідні інституції для того, щоб їм пояснювати, що робити в тій чи іншій ситуації. Якщо вже сталося, так, і є така ситуація, ну, по-перше, що є, ну, система оповіщення. Ще одна річ – це люди можуть отримати теж інформацію з гарячих ліній міста, а їх є декілька. Є гаряча лінія міста загальна, але я хочу нагадати мешканцям, що є гарячі лінії міста в управляючих компаніях. Це колишні ЛКП, а їх є 17. Також можна передзвонити і отримати оперативну інформацію. Ще одна річ – це є в нас відповідні такі групи, куди входять голови ОСББ, куди входять управляючі компанії, так? І вони є в телефонах, от, і в такий чат. І відповідним чином ми можемо також комунікувати оперативно, давати інформацію, і та інформація оперативно головами ОСББ може доноситися також людям. Тобто є різні джерела комунікації для того, щоб швидко, оперативно отримати правильну, об'єктивну інформацію. Ці листівки, які ви згадували, це будуть класично в під'їздах, в скриньки головам ОСББ, управляючим компаніям, як вони будуть поширюватися? Ми будемо розміщувати на дошках оголошень і будемо давати людям в кожну квартиру для того, щоб люди мали таку пам'ятку у випадку необхідності. Так? Ну і крім того, не тільки необхідності, а щоб вони зараз знали, що може відбуватися і як готуватися до різних сценаріїв розвитку подій. І ще раз скажу, краще зараз підготуватися і мати певні речі і бути готовим, так, ніж потім думати, як з тої ситуації вийти. Оця інформація по під'їздах, коли плановано десь? Ми вже зараз, є вже макет от того оголошення для людей. Ми акцептуємо, власне, інформацію на цьому оголошенні. І я думаю, найближчим часом, напевно, десь на наступний тиждень або через тиждень буде розданий людям. Впродовж двох тижнів, так. Стосовно температури, наскільки я розумію, все-таки прийнято рішення про те, що температура опалення буде таки понижена цієї зими. Поки що. Ми такого рішення ще не приймали. Є наказ Мінрегіонбуду 2018 року, якщо пам'ять не зраджує, від 22.11. Там зазначено про те, що температура в квартирі має бути 18 градусів. І станом на зараз ми цим наказом будемо користуватися. Якщо будуть внесені зміни в цей наказ або буде прийнятий інший нормативний документ, то звичайно, що ми тоді будемо користуватися тим нормативним документом і можливо, що будуть понижені параметри. Поки що ми цього не плануємо, але тут дуже важлива річ, щоб був наданий газ. Так? Якщо навіть газ буде наданий, щоб був відповідний тиск газу. Ще одна річ важливе значення має кількість газу, щоб кількість газу не зменшували, щоб не зменшували ліміти подачі того газу. І якщо будуть зменшені ліміти, так, кількість газу, то, звичайно, ну, змушені будемо певні параметри переглядати. Але я думаю, що будуть відповідні рекомендації, відповідні нормативні документи, які дадуть нам право це робити. Поки що є наказ Мінрегіонбуду, який говорить про плюс 18 градусів в квартирах. Ви згадуєте Мінрегіонбуд, і якраз ж днями також була велика загальноукраїнська нарада про підготовку міст України до опалювального сезону. Цього року, очевидно, кожне місто готується по-своєму. Чи можете розказати з того, що можете, які от ключові проблеми є в інших містах, особливо в містах на сході, на півдні? Ну, на сході є міста, є Маріуполь повністю зруйнований, там абсолютно не працює система теплопостачання, газопостачання. Зрозуміло, що ті люди переїхали або за кордон, або переїхали на захід в центральну частину України, і вони будуть зимувати тут. Є, наприклад, Харків, який попри обстріли, попри ракетні удари, все рівно вони відновлюють постачання, теплопостачання, гарячої води, крім того, вони ремонтують труби, вони ремонтують будинки, вікна, які повилітали, вони також дерев'яними такими речами вони закривають, такими плитами для того, щоб зберігати тепло. Максимально вони роблять те, що можуть. Миколаїв також на сьогоднішній день є багато будинків, які
ну, багато, небагато, але є будинки, які зруйновані, і також там є зруйнована система теплопостачання. Зараз завдання кожного міського голови, міської ради, так, забезпечити, щоб люди мали тепло. Так, якщо будинки є на сході, можливо, не до всіх будинків дійде це тепло, так, але левова частка все-таки тепло будуть мати. Ті, що не будуть мати будинки тепло, значить, тоді треба людям знайти прихисток, де люди зможуть перезимувати. Я не виключаю, що коли почнеться зимовий період, це буде там жовтень, листопад, до нас приїдуть також люди зі сходу, тимчасово переміщені особи, які також будуть шукати в нас прихисток для того, щоб перезимувати, тому що там просто може не бути тепла. Тому, якщо раніше проводилися наради і менш-більш були одинакові питання в багатьох мерів міст, то зараз в багатьох мерів є різні питання, тому що міста різні, проблеми є різні і питання різні. Ви, власне, випередили моє питання, на нього вже відповіли. Чи відчували за підсумками наради, що може бути нова хвиля людей, які переїдуть на захід України, власне, через неможливість нормально організувати теплопостачання в зимовий період? Так. І вже зараз от ми відчуваємо, що люди поступово до нас приїжджають. І станом на зараз ми маємо 100 тисяч тимчасово переміщених осіб, які в нас вже проживають. Це офіційна цифра. А якщо говорити по факту, так, то орієнтовно 150 тисяч населення в нас проживають зі сходу, власне. Тому я думаю, що ця цифра буде більшою. І окремо, наскільки розумію, мова би у Львові також йшлася про розгортання тимчасових пунктів обігріву, ну, і збільшення їх в порівнянні з тим, що було минулі роки. Так, звичайно, і ми розглядаємо не тільки про ті, про які я говорила, ми розглядаємо також у випадку необхідності про палатки, ми говоримо також, щоб були пункти обігріву, щоб там була буржуйка, щоб там була вода, щоб люди могли там зготувати собі елементарну їжу, обігрітися, ми також про це говоримо і про це думаємо, і в нас визначені локації, де такі пункти обігріву тимчасові, але вони можуть бути, щоб людина зайшла, погрілася, так, і випила гарячого там чаю, з'їла канапку і вийшла, але обігрілася і погрілася. Тому ми от також цей варіант розглядаємо. Пані Ірино, дякую вам за розмову. При потребі будемо просити вас розказувати інші подробиці, як готуватися людям. Нам всім бажаю перемоги і миру, вам натхнення в вашій роботі. Дякую вам і всім бажаю також перемоги, витримки, оптимізму. Ми переможемо. Перемога буде за нами.